Вітаю усіх глядачів телеканалу «Місто». Дякую, що проводите цей день разом з нами. І у свою чергу пропоную спланувати день наступний – 4 лютого, згідно астрологічних порад. Овни, сьогодні у вас є можливість з користю застосувати те, що називають внутрішніми резервами. Запасіться терпінням і дійте. Тільці, у вас є можливість подбати про своє здоров'я. Утримайтесь від важкої їжі і вживання міцних спиртних напоїв. Близнюки, попереду серйозні турботи, і вам слід добре відпочити. Можливо, це буде лижна прогулянка, а можливо, відокремлена творчість. Раки, місяць у вашому зодіакальному полі, тому виключіть поспішність та імпульсивність в прийнятті рішень. Суперечки можуть закінчитись не на вашу користь. Леви, виженіть зі свого серця невпевненість і страх, так як це, можливо, несприятливо вплине на організм, викликавши нездужання. Відпочиньте. Діви, забудьте про справи і турботи, проживіть нинішній день легко і святково. Заодно подумки зберіться і попрацюйте над своїм новим іміджем. Терези, сьогодні можливі зустрічі, вітання та подарунки, але зірки застерігають від зайвої довірливості або легковажності по відношенню до нових знайомих. Скорпіони, відверніться від суєтного і рутинного, доставте собі маленьке задоволення, витратьте гроші на дурниці та солодощі. Стрільці, проведіть новий день на природі, не звертаючи уваги на турботи. Ляжте раніше, щоб добре виспатись і побачити віщий сон. Козероги, перевантаження і нервова напруга минулих днів можуть стати причиною нудьги і втоми. Лікуйте їх за допомогою хорошої музики. Водолії, проведіть день у колі родини або близьких друзів. А якщо будуть вчити життю, то найкращий захист від моралей – шикарний спільний обід або вечеря. Риби, постарайтесь провести новий день з коханою людиною. Це благотворно позначиться на вас обох, так як ви зможете зарядити один одного любов'ю. А прощаючись, я бажаю, щоб новий день приніс нам тільки гарні новини, щоб події були тільки приємними, а люди з нами рідні та щирі. І не забудьте, що ми з вами побачимось вже завтра в цей же час на телеканалі «Місто».